Я б хотіла до самої перспективної, але не до Красноківки. А яку ви вважаєте саме перспективною? Михайлівка, Гранів і Гайсин навіть. Ну, не Красноківка. А чому? Вона нам не по дорозі. Як проти вітру начебто. Вона туди за село заходить. Нас всеньке село хоче. Більше. Гранів, Красноківка. Ой, я не бачаю. Гайсин. Все. Нам Красноківка не по дорозі, вона на Умані. А ми йдемо на Гайсин. Це основне, чому ми не хочемо до Красноківки? Через те, що... Ні, не основне. І воно не перспективне. Вони то, що вони вішають лапшу, що воно перспективне. На Раївка взяти, вона набагато слабша за нас. Ось село, як їхати на Умань, і з правої сторони Тишківка, там Митків. Тоді Кивачівка, Тополівка, вони Тополівка всі проти... це всі малі села. Ви щоб туди на поїхали, подивились, це села вимирання. Там стоять такі хати, пусто. А тепер наша голова сільської ради не підтримує громаду, бо вона голова, а ми бомжі. Ми зробили велику помилку, що ми вибрали таку голову сільської ради. Вона не є лідером, вона не є такою людиною, яка комунікабельна, щоб вона щось з чимось піклувалася. Тільки сидіти в кабінеті, це одне, чи квіточки посадити. Але треба якусь заінтересованість мати. А це так воно не буде. А ми були присутні на соці. Так. Голова трималася зовсім другої лінії. Вона не чула ні громаду і не прислухалася. І вона проігнорувала. Вона зробила, що ми ніхто. Вона... Звати значить...